Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Київ» програма «На часі». Мене звуть Альона Зінченко. Бойовики ДНР внесли Рубана до списків обміну полоненими. Савченко відзавтра із державним адвокатом, а Курт Волкер уже на Донбасі. Про це не тільки говоримо за мить. Гість студії програми «На часі» сьогодні Олег Березюк, правник, голова Українського юридичного товариства. Вітаю вас. Добрий вечір. Шановні глядачі, я нагадую, що ви можете долучатися до нашої розмови і ставити свої питання в прямому ефірі. Номер телефону перед вами, тож ми чекаємо ваших коментарів, запитань. Думаю, так буде цікавіше і зрозуміліше нам. Традиційно я передаю слово першому вам, шановний наш гість, і запропонувати вам назвати, які вважаєте головними новинами за день сьогоднішній, за найближчий час. Що було б варто, на що б варто було заакцентувати свою увагу сьогодні? Прошу. Ну, сьогодні важко сказати, що не головне, тому що події розвиваються з калейдоскопічною швидкістю, і одна із тем – це Волкер, Рубан, Савченко. Хоча я думаю, що темі Надії Савченко приділяється занадто багато уваги засобам масової інформації. Я думаю, що є і важливіше питання, наприклад, призначення аудитора НАБУ. Я вважаю, що від того, кого призначать на цю посаду, буде залежати ефективність роботи цієї організації. Тому що коли у нас була дуже така велика мода на призначення на відповідні посади іноземців, виникали дуже великі проблеми. А причина дуже проста. Для того, щоб управляти будь-якою спільнотою, треба розуміти цю спільноту, розуміти її ментальність і мати людей, які будуть тобі допомагати. Коли у нас прийшли грузини і пробували реформувати самі правоохоронні органи, чим закінчилось, ми всі бачимо. Нічим добрим. Те ж саме і по інших напрямках. Тому я вважаю, що сьогодні на посаду аудитора НАБУ претендує один із найдосвідченіших українських юристів – це Володимир Василенко. Володимир Андрійович відомий не тільки в Україні, а й в всьому світі. Це людина, яка представляла Україну в Організації Об'єднаних Націй, який був суддею Міжнародного кримінального трибуналу по колишній Югославії. Це професор, це юрист із фундаментальними юридичними знаннями і великим практичним досвідом, в тому числі в міжнародних організаціях. Тому я думаю, що якщо Володимир Василенко буде обраний Верховною Радою на цю посаду, то він зможе не лише контролювати діяльність Національного антикорупційного бюро, але і направляти її роботу в потрібному руслі, зробити її значно ефективнішою. Будемо спостерігати за цим. Пропоную обговорити ще одну важливу тему. Бойовики ДНР внесли до списку для обміну полоненими арештованого керівника Центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимира Рубана. Таку інформацію днями оприлюднив голова СБУ Василь Грицак. А ще повідомив, що Служба безпеки перевіряє інформацію про причетність військовослужбовців Росії до передачі зброї нардепу Надії Савченко і Рубану, про що раніше заявляв генпрокурор Юрій Луценко. Ну, власне, така от несподівана інформація сколихнула Україну, мовляв, от тепер зрозуміло, от тепер це безпосередній доказ, кому цікавий і потрібний Рубан, на кого він працював, адже на нього от такий є запит. Але чи все так просто, на ваш погляд? Ну, насправді, дійсно, не все так просто. Коли ми говоримо про Рубана, одного того, що хтось заявив про те, що його треба внести в список на обмін, недостатньо для того, щоб людині пред'явити якісь звинувачення. Але в мене є інша точка зору відносно Рубана. Я впевнений в тому, що Рубан на 99% в тому, в чому його обвинувачують, винен, але винен разом із Савченко. Тут проблема в іншому. Не доказати, що Рубан там працював на бойовиків, тому от вони хочуть його обміняти. Тут мова про інше йде. Мова йде про те, щоб розірвати спайку Савченко-Рубан. Якщо Рубана зараз витягнути із цієї кримінальної справи, то вона буде розірвана, да? І не можна буде довести в судовому порядку багато того, чого треба було б. Буде розірвана цепочка. І тому до завершення розслідування цієї справи ні в якому разі Рубана не можна ні на кого обмінювати. Має бути завершена справа, має бути вирок суду, і лише після цього можна розглядати це питання. Ну, як ви вважаєте, от навіщо бойовикам Рубан? Окрім того, що, можливо, розірвати, як ви сказали, от такий ланцюг Савченко-Рубан, ну, для чого він їм потрібен? Ну, не бойовикам потрібен. Він дійсно є цінним кадром, чи чому, для чого?
Не бойовикам потрібен. Потрібен тому, хто планував цю операцію по Савченко і по Рубаному. Очевидно, що Савченко з Рубаном вдвох організувати державний переворот не могли. Але вони могли бути дуже гарною ширмою. І це вигідно в першу чергу Росії, тому що якби хоча б один снаряд впав, чи одна міна впала на Хрещатику, то росіяни б сказали, дивіться, це ж не ми, це он герой України, Надія Савченко, це он генерал Рубан, який звільняв патріотів, це вони воюють проти української влади. А ми тут ні до чого, це громадянська війна. Тому це була, я абсолютно переконаний в тому, що це була спланована російськими спецслужбами операція, і Рубана і Савченко використовували лише як прапор. Дуже багато хто задає запитання, чому от не діждалися, поки вони почнуть реалізовувати свій план. Ну, насправді, проконтролювати ті групи, які, про які не знає ніхто на сьогоднішній день, крім їх керівників, дуже важко. І якби хоча б один снаряд, чи хоча б одна міна впала на Хрещатику, то цього було б більше, ніж достатньо для того, щоб реалізувати план, який задумали російські спецслужби. І тому наша спецслужба, Служба безпеки, спрацювала дуже грамотно. Вони видірнули двох ключових осіб. І далі проводити цю спецоперацію вже не було ніякого сенсу. Тому що, якби, не дай Бог, щось сталося, то винні були б росіяни, а їм не цього потрібно було. Їм потрібно було показати, що в Україні йде протистояння між самими українцями, що он цілий герой України, народний депутат, очолила цей рух, а вони тут ні до чого. Тому з точки зору і політики, і з точки зору роботи, ну, в першу чергу роботи спецслужб, наша Служба безпеки виявилася цього разу на висоті. А от скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що дійсно, якщо Рубан агент Кремля, що таким чином Кремль мститься певним чином Рубану, тому що, ну, насправді це підстава, тому що тим, що вони внесли його до списку обміну полонених, вони, ну, таким чином підставляють його, ну, погодьтеся. Бо для нас нібито це вже очевидно, що от зрозуміло, хто такий насамперед Рубан. Ну, дивіться, те, що ви говорите, це не прямий доказ, да? Коли ми говоримо про прямі докази, то я більше ніж переконаний, що в Службі безпеки, в прокуратурі є більше доказів, і я думаю, що ці докази будуть належним чином представлені в суді, і суд винесе відповідний вирок. Якби було по-іншому, навряд чи хто ризикнув би арештовувати Савченко, навряд чи хто ризикнув би арештовувати Рубана, вони досить відомі публічні люди. І якби не було якоїсь серйозної доказової бази, то цього б не зробили. Більше того, я думаю, що багато хто звернув увагу на те, що західні засоби масової інформації ніяк не відреагували на арешт Рубана і Савченко. Відреагували тільки хто? Росія і проросійські засоби масової інформації в Україні і деякі політики. Можу пояснити це досить просто. Ну, перше, думаю, що наші спецслужби поділилися інформацією із колегами із країн Заходу. Ті довели інформацію до вищого державного керівництва, і тому вони мовчать. Ніяких претензій до України не мають. Звичайно, що росіяни не задоволені тим, що сталося, тому що вони, їхні спецслужби готували певну операцію, вона провалилась, відверто кажучи. Я думаю, що вони трошки переоцінили свої сили, але тут нічого дивного немає. У нас іде війна між Україною і Росією. І те, що їхні спецслужби працюють, і те, що наші спецслужби працюють, це нормально. І те, що в даному випадку наші виявились на висоті, це тільки честь і хвала їм. А як ви гадаєте, все ж таки піде українська влада на оцей обмін? Чи все ж таки ні, це неможливо ні в якому разі? Ну, я не можу спрогнозувати, на що піде наша влада. Я говорю про те, що ні в якому разі цього робити не можна до завершення розслідування цієї справи. Має бути належним чином доведено те, в чому їх звинувачують. Після вироку суду можна буде там президенту застосовувати акт амністії і обмінювати там, на кого вважають за потрібне. А до вироку суду цього робити ні в якому разі не можна. Тому що деякі експерти кажуть про те, що от можна було б запросто обміняти на наших полонених хлопців Рубана з десяток такий нормальний. І, ну, було б нормально. Хтось каже, що ні, він може бути корисним Україні, засвідчивши на кількох осіб нашої держави. Ну, насправді Рубан багато не знає.
В таких тобто корисним він Україні не може бути? Ні, він корисним може бути тільки тоді, коли він розкаже правду про те, що він знає, коли буде обвинувальний вирок суду, тому що тут вже не один Рубан. Тут є іще Савченко. І плюс є іще люди, про які ми сьогодні з вами не знаємо, тому що є таємниця слідства і багато інформації не оприлюднено. А коли буде судовий процес, ну, цей судовий процес, я впевнений, буде відкритим, тому що там навряд чи буде якась державна таємниця, що його треба закривати. Я думаю, що цей процес буде відкритим, і все суспільство зможе побачити, що вчинив Рубан, що збирався, чому не вчинив те, що збирався, що робила Савченко, що вони спільно з Савченко робили, хто ними керував. Тому, видірнувши зараз із цієї справи Рубана, віддавши його, обмінявши його, там немає значення, яку кількість наших полонених, ми слідчі органи поставимо досить складне становище. І коли немає однієї із дійових осіб, чи вона там знаходиться десь в іншому місці, то досить складно буде зв'язати таку, зробити логічний ланцюжок для того, щоб завершити цю справу. Ну от іще от, я, наприклад, вбачаю таку вигоду з боку тих, хто запропонував внести Рубана до списку обміну полонених, це те, що от в будь-якому разі вони прогнозували, що Україна не погодиться на такий обмін, і нібито звинуватити Україну в тому, що вони зривають Мінські угоди в плані обміну полоненими. Ну, в даному випадку Рубан, Мінські угоди, ну, взагалі Мінські угоди, я вважаю, що вони не мають жодної перспективи, тому говорити зараз, вже віджили своє, говорити зараз про Мінські угоди немає сенсу. Це ми тільки відволікаємо черговий раз увагу людей на те, що не варте їхньої уваги. І ще раз хочу сказати, що коли ми говоримо про війну, от зараз кажуть гібридна війна. Ну, насправді, повномасштабна війна, така, яка була, наприклад, Друга світова, між Україною і Росією, сьогодні неможлива. По одній простій причині. 15 ядерних реакторів на території України, не знаю, скільки на території Росії, плюс ядерна зброя. Ну, якщо буде повномасштабний військовий конфлікт, то ви розумієте, чим це закінчиться. Всі пам'ятають, коли взірвався ядерний реактор на ЧАЕС, чим це закінчилось не тільки для України, Росії і Білорусі. Перші ядерні радіоактивні осадки випали, знаєте, де? Де? В Швеції. В Швеції, далі хмара пішла на Америку, на Канаду. Тому спрогнозувати, як себе поведе в тій чи іншій ситуації підірваний на території України ядерний реактор, ніхто не може сьогодні. Тому говорити про те, що можлива якась інша війна, крім так званої гібридної. Ну, а в цих гібридних війнах використовуються в основному сили спеціальних операцій і йде інформаційна війна, плюс спецслужби працюють. Коли ви говорите про людей, які кажуть, от там пропонують обміняти цього Рубана на бойовиків, і це буде дуже добре. Треба дуже уважно дивитися і слухати, хто говорить, і аналізувати, з якою метою це робиться. Тому що достатньо в російській спецслужбі достатньо досвіду, достатньо агентури, яка може відповідним чином впливати на формування громадської думки. А сьогодні інформаційна війна, вона набагато важливіша, ніж будь-яка гаряча війна. Тому що коли в людей сформована відповідна думка, тоді вже цю людину переконати в чомусь іншому дуже складно. І той, хто сьогодні завоює уми людей, той і виграє таку війну. І знаєте, ще таке от питання у багатьох є українців. А чому Савченко не внесли в цей список обміну полоненими? Ну, я не знаю, чому Савченко не внесли в список обміну полоненими. Чому вона не цікава так їм, як Рубан той самий? Ні, ну, дивіться, я б так не сказав, бо Савченко дуже цікава їм. Ну, перше, коли Савченко після арешту Рубана покинула територію України, заговорили, ж знаєте, да, що її не було на Україні, а потім повернулася. Так, так. Чому вона повернулася? І всі ж прогнозували, що вона буде арештована. А я думаю, що повернулася для того, щоб її арештували, і щоб
збурити українське суспільство. Тобто все арештом... прораховано, всі ці так, кроки, так? Такий варіант, ну, там не один варіант був прорахований, там було декілька варіантів. Угу. Тому що будь-яка розвідка працює таким способом. Розробляється план, іде один варіант, другий, третій, що, якщо події будуть розвиватися таким шляхом. Тому є декілька варіантів, і в залежності від розвитку подій застосовується той чи інший варіант. Ну, чому так робиться? Тому що точно спрогнозувати... як будуть розвиватися ті інші події, не може ні одна розвідка світу. Угу. Це не закони фізики, це все-таки закони суспільства, де працює певний людський фактор, і прогнозувати на 100% практично неможливо. Можна говорити про тенденції. Угу. Тоді з нашої розмови витікає ще одна важлива тема і новина. Надія Савченко відмовилася від усіх своїх попередніх адвокатів. Пояснила це тим, що не може собі дозволити платних захисників. А розгляд клопотання про продовження тримання під вартою Савченко у Шевченківському райсуді відклали на завтра. В результаті затримані надали державного захисника, і вже до завтра призначений адвокат має ознайомитися з матеріалами справи. Ну, власне, ми почали вже говорити про обмін полоненими, про Савченко, чому їх там немає, так? І от її, власне, сьогодні запитували, чи погодилась би вона на такий крок обміну полоненими. Ну, вона відповіла, що навряд чи вона опиниться в цьому списку, і навряд чи погодиться, тому що краще, ніж сидіти в Росії, як вона сказала, краще на батьківщині. Ну, от, що скажете про це? Це просто гра слів, не більше? Ну, я думаю, що Савченко і ті, хто з нею працює, зайняли таку тактику затягнути процес. Чим довше буде затягуватись процес, тим ближче до виборів. Поки по Савченко немає вироку суду, то вона має право балотуватися на посаду президента. Ну, ви знаєте, що вона заявляла вже про це. А балотування її буде вносити певну суспільно-політичну нестабільність, оскільки вона арештована, вона такий досить, я б не сказав би, яскравий опозиціонер, але вона... ну, достатньо харизматична для того, щоб збуджувати психічно неурівноважених людей. І тому я думаю, що саме з такою метою хочуть її використати, дотягнути якомога довше, протримати якомога довше без вироку суду. Але для нас, для України, для держави Україна, для наших громадян, чим швидше закінчиться цей процес, тим краще. Коли йде мова про те, що є там в Савченко кошти на адвоката чи немає, ну, адвокат в першу чергу – це захисник, це процесуальна фігура, така сама, як прокурор, як суддя. Угу. І не від грошей залежить його робота. Робота адвоката залежить в першу чергу від його професіоналізму. І наняти дорогих адвокатів чи скористатися адвокатом, який буде призначений державою – це право кожного громадянина. Ну, можу вам сказати одне. Савченко без захисту не залишить, це перше. Друге, цей процес, він достатньо публічний, і якщо там будуть якісь процесуальні порушення, то я думаю, що це буде не на користь наших слідчих органів і не на користь нашої влади взагалі. Тому я більше, чим переконаний, що процес по Савченко буде прозорий, доказова база буде демонструватися періодично всьому суспільству, і тут проблеми з захистом не буде. Ну і дивіться, стосовно Рубана так само вона сьогодні висловилася і сказала, що у разі, якщо дійсно погодиться українська сторона на обмін Рубана на наших полонених українців, українських, власне, вона сказала, що це розблокує так званий процес обміну полоненими і позитивно вплине на визволення наших хлопців. У мене питання, яким чином? Ніяким чином це не вплине позитивно, це тільки дасть можливість Савченко самі захищатися, тому що коли є дві особи і їх окремо допитують, то десь хтось щось скаже, як, ну, як кажуть в кримінальному світі, зайве. І це дає можливість розкрити ту чи іншу злочинну дію його співучасника цього злочину. От. Тому для Савченка, звичайно, вигідно, щоб Рубана не було в Україні. Він багато чого знає, багато що може сказати. Так само і Рубану вигідно, але всі прекрасно розуміють, що Савченко ніхто зараз обмінювати не буде, тому що вона підозрюється в вчиненні тяжких злочинів. І більше того, з нею тоді працювали російські спецслужби, зараз з нею більше ніж впевнений, що мають працювати наші спецслужби. Якщо не працюють, то це їм мінус. Але мають працювати. Тому...
Не будемо ми зараз розкривати методику роботи з певних причин, хай працюють. Ну і ще знову ж таки, стосовно того, що сказала Надія Савченко, стосовно адвокатів. Вона сказала, що їй не зрозуміло, чому адвокати, як можуть адвокати розривати з нею співпрацю тільки через некоректну поведінку її сестри. От я зацитую, я вважаю, що адвокати не мають права налаштовувати своїх підзахисних проти їхніх родичів. От ви як правник, от ви як оцінюєте такі заяви адвокатів? І як оцінюєте їхню роботу взагалі довкола Савченко? Ну дивіться, я не можу ніяк оцінювати роботу по справі Савченко, тому що я не був допущений до матеріалів справи. Тому, ну, і це з одної сторони. З іншої сторони, я не можу давати оцінку роботі своїх колег по одній простій причині. Вони в справі, я ні. Єдине, що можу сказати, адвокат має право відмовитись від надання юридичної допомоги у випадку, коли особа, яку він захищає, вимагає вчинення якихось протиправних дій. Тоді адвокат може розірвати угоду. В всіх інших випадках – ні. В даному випадку я не знаю, що там відбулося, чому адвокати від неї пішли. Ну, мабуть, були підстави. Якщо Савченко вважає, що адвокати, порушивши закон, розірвали з нею угоду, хай звертається до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Там буде розглянута справа цих адвокатів, дана правова оцінка і прийнято рішення по ним. Ну що ж, дякую. Будемо цю тему завершувати і перейдемо ще до одної. Спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер прибув з візитом до України. За останніми повідомленнями, він уже знаходиться на території Донбасу. Очікується, що у ході відвідування Донбасу Волкер оголосить про додаткову фінансову допомогу потерпілому від російської агресії регіону. Раніше повідомлялося, що Курту Волкеру продовжували мандат і розширили його повноваження. Ну, власне, яка, на ваш погляд, мета візиту Волкера на Донбас, окрім того, що, ну, я не думаю, що це виключно оголосити про фінансову допомогу. Що думаєте ви? Ну, я думаю, що мета Курта Волкера візиту, в першу чергу, це отримати інформацію, об'єктивну інформацію про те, що відбувається в Україні. Ви ж не забувайте, що перед тим, як перейти на дипломатичну службу, Курт Волкер був аналітиком Центрального розвідувального управління. А повірте, там людей готують добре, і людина, яка має відповідні навички аналітичні, приїхавши на місце, вона досить швидко може скласти об'єктивну картину про те, що відбувається. Особисто я вважаю, що призначення Курта Волкера від Сполучених Штатів Америки представником в справах України – це дуже позитивно, тому що перед ним була, ви знаєте, Вікторія Нуланд, і її роботу особисто я оцінюю вкрай негативно. Чому? Тому що вона, те, що вона говорила, абсолютно не відповідало реальним обставинам справи. Говорили про те, що у нас АТО, про те, що у нас там... Ну, одним словом, говорили про все, тільки не про те, що реально відбувається. Курт Волкер відразу, коли був призначений, приїхав в Україну, він сказав, ні, в Україні йде українсько-російська війна, тому що людина реально оцінює ситуацію. Він побачив, що відбувається на Сході, побачив доказову базу того, що присутні російські війська тут. І для нього стало все зрозуміло. Тепер, що стосується Сполучених Штатів Америки, коли ми говоримо не тільки про Волкера, Волкер – це представник Сполучених Штатів, ми говоримо зараз про Сполучені Штати як про союзника в війні з Росією. Те, що Волкер воює на нашій стороні – це позитивно. Але не треба чекати від Волкера якихось таких дій, які... Ну, він не може бути месією. Волкер не врятує Україну. Україну врятувати може тільки українці. Так, але ж його безпосередньо візит, він має значення для України. Він має дуже велике значення. Так. Він має дуже велике значення, але з Америкою в нас все зрозуміло. Америка зараз зайняла позицію, американці стали на нашу сторону. Навіть поставки джавелінів, це, скажу вам відверто, це не скільки військовий якийсь захід, да, а це більше політичний крок, тому що сказали всім, що в Україні йде війна, Україна має право захищатися, поставляти зброю Україні можна. Тому що коли була попередня адміністрація, адміністрація Обами, всі говорили про те, що в Україні йде громадянська війна, і нам не то, що не давали, нам не продавали ржавого патрона. Йшло ембарго, була блокада по всіх статтях. От, нова адміністрація, вона...
в цьому плані набагато позитивніше, ніж попередники. Тому я вважаю, що те, що Америка готова нам допомагати, це позитивно, але якщо ми самі не організуємося, якщо наш президент, наш уряд не зможе організувати наш народ на захист своєї вітчизни, ніхто нам не допоможе. Безумовно, дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що в нашій студії був Олег Березюк, правник, голова Українського юридичного товариства. Це була програма «На часі». Я Альона Зінченко. Бережіть себе та своїх близьких. Це дуже важливо.